Олег Ляшко, Радикальна партія. Проект постанови про проведення парламентських слухань на тему «Про стан та проблеми фінансування освіти і науки в Україні». Пропонується провести ці слухання 2 листопада. Шановні колеги, які пропонують цей проект, ви не знаєте про стан і фінансування освіти, я вам розкажу. На 1 вересня я був в селі Ховми Борзнянського району Чернігівської області. Сільська школа, яку, якби не мій приїзд, закрили. І 30 сільських дітей були позбавлені права на отримання освіти. Вони мали їхати в сусіднє село, за Бог знає скільки кілометрів, по дорозі якої немає, шкільним автобусом якого немає. У цій школі немає інтернету, у цій школі немає телевізора, у цій школі кілька вчителів, яких позбавляють право на роботу. Ви питаєте про стан освітньої галузі? Попитайте викладачів закладів профтехосвіти. Коли прийняли рішення, перевели на місцевий бюджет ПТУ, коледжі, в яких навчаються діти-сироти, діти з малозабезпечених сімей, діти із сільських сімей. Ви позбавляєте таким чином їх можливості отримати професійну освіту. Ви сьогодні виписуєте із-за кордонів губернаторів і міністрів. Ви завтра будете виписувати з Турції, з Китаю комбайнерів і трактористів, тому що нікому буде обробляти українські поля. Тому що політика зменшення фінансування освітньої галузі – це фактично державна політика дебілізації наступного покоління українців. Ви хочете перетворити українців на дешеву, безграмотну робочу силу. На жаль, ті, хто сьогодні керує державою, очевидно, погано вчили в школі чи купили дипломи. І не знають вислів німецького канцлера Бісмарка, хто не фінансує освіту, той будуватиме тюрми. Ви позбавляєте українців майбутнього, позбавляючи їх права отримати знання.